Під час транспортування авто з США в Україну пошкодилось вітрове скло. Хто буде платити? Так, дійсно, ми Performance Hunters будемо відшкодовувати всі пошкодження, які відбулися при транспортуванні автомобіля до нас. Додаткові пошкодження. У нас розбите вітрове скло та пошкодили трішки капот. Добре, що в нас на всіх етапах є фото та відеофіксація, і ми помітили, що саме на моменті вигрузки в Клайпеді отакий shit happens. Але нічого страшного, замовника це не стосується. Ми відновимо та пофарбуємо капот та замінимо на нове вітрове скло. Дуже дякую вам за довіру.